України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Продовжуємо далі боронити кордони нашої країни на всіх фронтах. Про головні події Дніпра, області та країни – далі. Третій день поспіль російські терористи б'ють по підприємствах життєзабезпечення Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ранком окупанти ударили по енергетичній інфраструктурі Кам'янського району. Там сильна пожежа і руйнування. Нині рятувальники приборкують полум'я, потім до роботи встануть енергетики. Влада вкотре закликає мешканців, де можливо, заощаджувати електрику – вдома, на роботі. Це допоможе енергетикам швидше відновити нормальну роботу енергосистеми. А вночі знову гатили по Нікопольському району. В результаті троє важко поранених. Ворог 7 разів накрив вогнем, з градів та важкої артилерії 3 території. На мирних мешканців Нікополя окупанти випустили понад 100 снарядів. Один з них прилетів у приватний будинок і поранив 6-річну дівчинку та її 33-річну маму. Обох ушпиталили. Їх стан медики оцінюють як важкий. До лікарні також доправили 42-річну жінку, яку рятувальники дістали з-під завалів. У місті понівечено понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків, два дитсадки, школа, два підприємства, три магазини, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та електромережа. У Марганецькій громаді та Мирівській громаді люди не постраждали. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз уточнюється. Шестирічну дівчинку з Нікополя госпіталізували до лікарні Дніпра. Медики кажуть, її стан стабільний, загрози для життя немає. Проте в неї серйозна травма. На неї чекає тривале лікування та реабілітація. У дитини є ураження нижніх кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічні операції для того, щоб у майбутньому дитину було найбільш легко та продуктивно здійснити її протезування. Постраждали обидві нижні кінцівки. Ворог продовжує гатити по мирному населенню. Обстрілює і вдень, і вночі. ДСНС підготували інструкцію для тих, хто не встиг дістатися укриття. Найперше, швидко перейдіть в приміщення без вікон або скористайтесь правилом двох стін. Одна візьме на себе силу вибуха, іншу – руйнування. Якщо виникла пожежа, телефонуйте 101, назвіть точну адресу, поверх, квартиру і покиньте небезпечне місце. У разі вибуху негайно покиньте приміщення, але двері залиште відчиненими. Так рятувальникам не доведеться витрачати час або їх зрізати. І ще одне. Найнебезпечніше при обстрілах – уламки. Тому чим нижче ви до землі, тим безпечніше. До того ж, важливо, як саме ви лягаєте. Треба якнайнижче опустити голову обличчям вниз. Не рухатися та не підніматися без нагальної потреби. Дніпро від Києва. Перша партія столичних автобусів від сьогодні курсує Дніпром. Позначили подарунок буквою «К» на честь Києва та киян. Ходять за звичним 101 та 146 маршрутами. Нині інтервал руху – 10-15 хвилин. У міжпіковий період – 20-25 хвилин. Бо решта бусів ще проходять технічну діагностику. Це обов'язкова процедура для громадського транспорту. Вже затестили київські автобуси і дніпряни. Нагадаємо, в ніч з 29 на 30 вересня російські ракети знищили одне з міських АТП. В результаті понад сотня великих пасажирських автобусів згоріли вщент. Ми дуже сильно його чекали, і коли побачила на маршруті 146К, зразу зрозуміла, що то автобус, який нам подарували. Дуже вільно, можна спокійно їхати і не перейматися, що тебе затовчуть. Я хочу сказати слова окремої подяки всім киянам, по-перше, столиці, ну і особливо Віталію Кличку, міському голові Києва. Хочу окремо сказати, що Віталій зателефонував мені першим і запропонував допомогу. І це дуже-дуже такий потужний сигнал, що у цій війні, як правильно написано на цих автобусах, ми разом вистоїмо і разом підемо до перемоги. А ще Дніпровський автопарк поповнився трійкою автобусів з Вінниці. На маршрут чотириколісні вийдуть після проходження техогляду. Що могли, то помогли. Дякую. В цей тяжкий період для вас ми теж виділили. У нас не багато транспорту, але ми виділили частину для Дніпра, для підтримки, щоб місто Дніпро мало свій транспорт і гарно перевозили пасажирів.
Понад 130 тисяч гривень та за підпал трави. Вперше в Україні палій заплатить компенсацію на користь пожежників. Таке рішення ухвалив районний суд Львова. Передісторія така. 60-річний чоловік підпалив сухостій поблизу житлових і господарських будівель. Вогонь поширився на площу 400 квадратних метрів. Рятувальники пожежу загасили. Проте завдану шкоду довкіллю і людям порахувати важко. Адже в повітря потрапляють забруднюючі речовини, такі як пил, оксиди азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. З тліючого листя виділяється бензопірен, який здатний викликати ракові захворювання, та вивільняється діоксин – одна з найотруйніших речовин. Також під час спалення сухої трави гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. Ні війні. У австралійському Мельбурні відбулася акція протеста. Мітингувальники з синьо-жовтими прапорами та плакатами закликали зупинити терор в Україні, припинити кровопролиття та вгамувати ненаситного Путіна. На підтримку українському народу на головній площі міста зібралися десятки людей. Місцеві жителі та українці, які змушені були залишити рідну країну через російську агресію, закликали лідерів Австралії, країни-партнери G7 та G20 допомогти зупинити війну, терор та знущання російських збройних сил над Україною та її громадянами. А ми ту червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Я з України, Тернопільщина. Я з України, Вінниця. України, Київ. Я з України, Біла Церква. Я з України, Запоріжжя. Я з України, Кривий. Я з України, Кривий. Я з України, Одеса. Україну продовжує підтримувати увесь цивілізований світ. Так, українські та польські фанати влаштували яскравий перформанс на футбольному матчі між Шахтарем і Реалом. Цьогоріч гірники змушені були грати домашній матч у Варшаві, оскільки через напад Росії проведення міжнародних змагань на території України заборонені. Вболівальники вирішили підтримати українських футболістів і ефектно сформували на трибунах прапори України та Польщі. Відповідні відео з'явились у соцмережах. Водночас росіян в Грузії прохають йти у напрямку руського корабля. Аби ті не заблукали, у Тбілісі з'явились відповідні вказівники на банерах, картах, підземних переходах, поблизу доріг і у місцях скупчення людей. Так грузини висловлюють своє невдоволення тим, що тисячі росіян перетнули кордон Грузії після оголошення часткової мобілізації Україні-агресорці. Нагадаємо, грузини не вперше влаштовують теплий прийом росіянам. Днями у Тбілісі пройшла акція протесту, де містяни скандували, аби росіяни покинули Грузію, адже їм тут не раді. Подовжать на рік. До березня 2024 року ЄС продовжить статус захисту для українських біженців. Про це заявила єврокомісарка із внутрішніх справ Ілва Йогансон. Директива тимчасового захисту надає громадянам низку прав, зокрема на роботу, освіту, житло та меддопомогу. Це альтернативний статус у біженця – механізм, що значно спрощує процедуру отримання документів для перебування в ЄС. Нині такий захист мають понад 4 мільйони українців. Крім того, Єврокомісія надала можливість людям, які повертаються додому на довгий час, не втрачати тимчасовий захист. Єврокомісарка наголосила, цитую, «Ми вирішили, вам не потрібно виходити з реєстру, ви можете залишити за собою документи про тимчасовий захист. Все, що ви маєте зробити, повідомити національні або місцеві органи за місцем перебування, що ви повертаєтесь в Україну. Але вам не потрібно віддавати вашу карту». Кінець цитати. Також Єврокомісія анонсувала запуск проєкту «Пул талантів», спрямованого на полегшення доступу українців до ринку праці ЄС. На цьому в мене все. Після випуску новин не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Відстоїмо надалі свою країну і будуємо нову сильну Україну.